Більше 10 років Василь Шкріба пропрацював на посаді директора Мукачівського центру туризму, краєзнавства, екскурсії і спорту учнівської молоді. Проте у 2015 році було прийнято рішення ліквідувати організацію і перетворити її на складову Мукачівського центру позашкільної освіти. 2 червня 2015 року я був звільнений з посади директора Мукачівського міського центру туризму згідно відповідного наказу управління освіти Мукачівського міського. Я, як законослухняний директор, виконав всі ліквідаційні заходи, виконав всі накази управління освіти щодо ліквідації Мукачівського міського центру туризму, краєзнавства, екскурсій та спорту. Але у вересні 2016 року Закарпатський обласний адміністративний суд виніс рішення про скасування реєстраційних дій щодо припинення діяльності Мукачівського центру туризму, краєзнавства, екскурсії, спорту учнівської молоді. Пан Василь в той час перебував за кордоном. Проте, повернувшись на батьківщину, вирішив звернутися до суду, щоб відстояти своє конституційне право. Звернутися декілька днів назад до Мукачівського міськрайонного суду про поновлення мене на посаді у термін з 2 червня 2015 року по 6 жовтня 2016 року, оскільки на протязі цього терміну, згідно відповідних рішення судів, Мукачівський міський центр туризму існував як бюджетна установа, а вже 6 жовтня він відповідним рішенням сесії міської ради, це є право органів місцевого самоуправління, він був реорганізований. Позиція представників відділу освіти Мукачівського міськвиконкому наступна. Ліквідація була 1 червня 2015 року. Потім ми виконували рішення суду, яке довго-довго тягнулося. І ми об'єднали три позашкільні заклади, екологічно-туристичний центр станційних техніків, центр туризму у центр Мукачівський центр позашкільної освіти. І тим самим було оголошено конкурс на заміщення посади директора центру, був збільшений штатний розпис. Василь Михайлович до нас в той час не звертався, він звернувся до нас тепер, що він би хотів працювати із цього навчального року. Так як було вільне місце, вільна вакансія, ми йому дали тижневе навантаження 18 годин і прийняли його на посаду керівника гуртка. Проте чоловіка лише поновлення на теперішній посаді не задовольняє, тому він і звернувся до суду. Наразі вже відбулося перше судове засідання. Стороною відповідача, представником управління освіти, були заявлені заперечення на нашу позовну заяву і було заявлено клопотання про долучення до справи іншого відповідача, тобто центру позашкільної освіти, яка стала, будемо, як вони наголосили, правонаступником організації, де працював Василь Михайлович. Наступне судове засідання відбудеться 7 листопада, тож далі буде.